Міш, я пропоную тобі зіграти невеличку гру. Готовий? Якщо ми сьогодні говоримо про незвичні професії, то скажи, будь ласка, як ти вважаєш, хто такий тітестер? Смотри, тітестер. Вот, я знаю, хто такі тітушки. Тітушки, вот. Соответственно, тітестер – это человек, который тестирует тітушек. Ну, то есть, типа, хороший тетушка или плохой. Говорит, и потом выставляют. Ты как понял, тест оценивания тетушки. Ну, вот. Можливо, можливо. Але насправді ті-тестер – це як сомельє, проте в чайному світі. От ті-тестер – чай, якщо перекладати з англійською. Він не тільки куштує чай, пробує, він повинен зібрати максимально прийнятний, приємний відтінок. Тобто він робить такі купажі чаї. Получается, что мой сосед дядя Валера, он ти-тестер, потому что он ко мне приходит и вечно из моего чая какие-то... Слушай, ты столько раз рассказывал про тело своего соседа. Хороший человек. Он помимо того, что ти-тестер, он еще в былые времена тетушка. И ты еще рассказываешь, что он был слюсарем. Да. Времена сложные. Можно придать ему привет? Конечно. Ты знаешь, отчаянные времена требуют отчаянных профессий. Ти-тестер, дядя Валера. Дядя Валера, привет. Так, наступна професія – постіжер. Або постіжер. Постіжер. Смотри, это... Жер. Все логично, посмотри. Есть пост, да, вот когда человек голодает, как бы, какое-то время. Вот. А есть человек, который не голодает и во время поста жрет. То есть это постіжер. Це як грішник майже. Да, это, за это ему деньги платят. А деньги – это что? Это что? Греховность. Поэтому вот я уверен, что это... За ці... гордою назвою, як тут автори написали, ховається не хто інший, як виробник перук, накладних вусів та бакенбардів. Робота нелегка. При виконанні поставленого завдання потрібно володіти величезною старанністю і терпінням. Ну, ти уявляєш, як тут роблять перук? Я думаю, що одне другому не мішає. Тобто він жрет і це склеює. До речі, тут пишуть, що і плата за настільки кропітку працю відповідна. Тобто достатньо багато заробляють. Ну просто, например, вот если бы я учился, например, как там, постижер, да? Постижер. Представляешь, постижер. Я прихожу к папе, говорю, он меня спрашивает, вот на кого, кто ты? Кто ты, папа? Говорит, папа, вообще-то я постижер. Або кем ты хочешь стать, сынку? Я хочу быть постижером. Ну круто. Ой, так, наступна професія – ловець мурах. Уявляєш, я подумаю, що повинен робити ловець мурах? Ловець мурах. Мне кажется, ответ заложен в вопросе. Це тобі не мурашники розоряти і бідних жучків тиснути. Цією нелегкою і невдячною справою повинен займатися професіонал. Тобто він на професійному рівні відловлює мурах. По-перше, потрібно знати мурах, їх анатомію, вибирати найбільш красивих, розумних і витривалих, заглядаючи природні мурашки. Де тут у нас найкраща мурашка? Тук-тук-тук, здравствуйте, як би, хто, у вас тут сильні мурахи є? Мне кажется, можливо, знаешь, какую-то соломинку дає, и кто поднимет, то и не сильный. Мне кажется, именно вот этот человек, который обладает этой профессией, он открыл миру такой известный факт, что вот у муравьев кислая попка. Можливо. Проте все робиться не для забави. Відсортовані особи не поміщаються в спеціальні штучні мурашники для селекції, їх потім ще й... Ну, так сказати, да? Так он еще и режиссер фактически. Потім з найкрасивіших, от я взагалі не розумію, з найкрасивіших і апетитних мурах роблять, збирають отруту, зрозуміло, у медичних цілах. З найкрасивіших, якщо колись побачиш мураху... Я просто не бачив муравьів уродів, скажімо так. Як от два мурав'я, говорять, от этот красивий, этот урод. Як от можна определити серед мурав'ї? Головне, щоб мурахи потім не ображалися. Да. Говорить, ти мене не собираєш, тому що я страшна. А уявляєш, якщо мураха самка? Да, это вообще кошмар просто. Це жах. Просто, наверное, вот чёрная вдова это изначально стала жертвой просто вот этого ловца муравьёв. Наступна професія – дегустатор котячого корму. Дядя Валера. Ну причём, мне кажется, он не дегустатор, он просто потребитель. Я его не один раз видел с вискасом. Слушай, что делает дегустатор? Дегустатор анализирует запах, обнюхивая по котячу. Как это по котячому? Миску с аппетитными грудочками. Кто считает, что они аппетитные? Это проверка на свежесть продукта и его аромат. Другий этап – ретельное переминание и пережевывание, что позволяет визначить отсутствие непереробленных жилок и кисткових осколков. Просто понимаешь, я уверен, что этого человека нет семьи. Вот. Серьезно, просто представляешь такую ситуацию? Жена заходит утром на кухню, муж на корточках стоит и ест из котячей миски, говорит, вот паскуда, опять нажрался. Я работаю, дорогая.
І все. А уявляєш, якщо зарплата... І ушла к пастіжору. Да, якщо зарплати йому не будуть не грошима, а будуть котячим кормом. Да. Так, от на тебе немножко. Тобі його сухого корму чи якогось такого баночка в консервах. І ще одна прекрасна професія – співрозмовник. Звичайно, вона в Токіо. Ну, я чомусь кажу звичайно, тому що, як відомо, що в Японії, в Токіо там ритм життя надзвичайно швидкий. І не тому, з ким поговорити? Ну, реально, банально, але так, просто не з ким, нема з ким поговорити. Товариші ці співрозмовники сидять в своїх будочках, в найжвавіших районах столиці і вислуховують усіх бажаючих. За тиждень кожен професійний співрозмовник дає шанс відверто поговорити майже 10 тисячам жителям країни. Розумієш? Ну, на самом деле, вот эта профессия интересная, такой достаточно креативный подход. То, что нам дано, в принципе, от природы, то есть, по сути, этому фактически не нужно учиться, если говорить, ну, то есть, говорить ты умеешь с детства, это там базовая комплектация, ты такой с конвейера выходишь. Вот, и фактически ты, благодаря вот то, что тебе дано природой, можешь зарабатывать себе на жизнь и при этом облегчать участь людям, которые... Потому что ничего не говорите. Да, живут в бешеном ритме. Сидишь себе в будущем, как эти позвонишки у нас. А, вот я уверен, что там в Токио тоже говорит, мы уберем этих співрозмовників. Співрозмовник этих будочках. Потому что Токио это... На головній місці вулиці понаставили. Да, говорит, потому что, типа, Токио это не співрозмовник град. Напевно, так все и є. Но профессии хорошие, все профессии интересные. Так, я думаю, мені сподобалось. Насправді, я навіть не знала, що є такі професії. А какую би ти професію хотіла освоїти із тих, які... Ну, точно не дегустатор котячого корму. Можливо, тітестер. Це як сомельє, ну так воно, ну, прикольно. Сидиш собі чайочок, п'єш. Я вибирав би, напевно, ну, от, я, напевно, буду пастіжором. Пастіжор. Да, у мене просто, у мене є вже, як би, так сказати, ресурс, базовий матеріал. То есть, я готов к полномасштабному производству. Ну, это звучит так серьезно. Пастижер. Ну, нет. Нет. Что ж, друзья, мы уже поговорили, а час нашего наступного гостя.